вітаю. Сьогодні я запропоную знайомство вам із сильною і сонячною дівчиною, лідером гурту «Гапочка» Катериною Гапочкою. Вітаю. Дуже рада бачити тебе в студії. Привіт. Наше перше знайомство з тобою відбулося у досить неформальній обстановці у гуртожитку Київської консерваторії. Ми, здається, в їдальні сиділи, ти грала на гітарі, співала. Я пам'ятаю, що ти співала багато пісень, але мені особливо запам'яталося «Сонечко». Я пропоную з нього розпочати знайомство з тобою. Ти не проти? Звісно, ні. Давайте. Давайте. Було кохання, була і зрада, але щось хороше лишилось в душі. На останньому етапі ми всі згоремо вогні, сонечко, на ранок курсі у промінях дощу. Автор слів і автор музики. Поділися, розкажи, це одна з перших твоїх хітів. Розкажи, будь ласка, що для тебе означала ця пісня, звідки вона взялась, можливо, історія з нею якась цікаво пов'язана? Ой, це дуже було давно, насправді. Пісня написана ще в 17 років. І, звісно, пісня сама про себе говорить, це пісня про кохання. Так, і це було моє перше кохання, можна так сказати. От, і насправді я не думала, що це буде хітом. Угу. Першим слухачем, який почув цю пісню, була моя мама, і я побачила, що їй дуже сподобалася пісня, і постійно цю пісню з самого початку її створення, і до сих пір цю пісню все більше і більше людей люблять і чекають від нас її на концертах. І до сих пір ми цю пісню на концертах співаємо, і люди підспівують. 17 років. Для 17 років це досить глибокий текст, глибоке розуміння життя. А ти взагалі в скільки почала писати? Ну, десь з 13. Перше десь в 11 років було написано, а потім вже з 13 років вже більш такі серйозні речі з'явилися. Надихало кохання? Ну, звісно, такий період. Тексти я, наприклад, «Сонечко», це була, можна сказати, більше енергетика, яку мені хотілося передати. І якраз слово «Сонечко», воно найбільш відтворювало цю енергетику. Я не сильно там задумувалася про слова, це просто так вийшло, що вони самі з мене вийшли. Просто я не пишу окремо слова, а потім музика. Це відбувається одночасно. Це для мене якби ідеально, коли це відбувається одночасно, і пісня пишеться за 15 хвилин.
значить, ця пісня буде мати успіх. Так вийшло і з піснею «Сонечко». Я пам'ятаю тебе тоді, коли ми познайомилися, був 2008 рік, або 2007, я точно не пам'ятаю. В тебе тоді горіли очі дуже, і ти просто мріяла створити свій гурт, бути, можливо, десь виступати, бути на сцені. Ну от зараз пройшло вже багато років. От скажи, що вдалося досягнути, наскільки ти наблизилася до цієї своєї мрії, наскільки вдалося створити той гурт, про який ти мріяла? Я знаю, що змінювалися у вас склад, змінювалися ти сама. Ну, що зараз? Я скажу, що з самого початку мені доля допомагала. І я досить швидко знайшла людей і створила гурт. Я дуже сильно хотіла, і це якраз той момент, коли ти дуже сильно чогось хочеш, і воно відбувається в реальному житті. От, і після того я дуже глибоко почала ще сильніше поглиблюватись у сам процес, у музику з різних сторін. Тобто, і зараз я не можу себе уявити без музики взагалі не можу уявити себе. Я стараюся це продовжувати. Ми записали перший альбом «Етап». Mm-hmm. Це не одразу, не 2008-му. 2008-му тільки створився гурт, і тільки 2012-му вийшов перший альбом «Етап». Потім був перехідний такий момент. Ми випустили EP «Може, я дівчина», і перший раз ми співпрацювали з таким відомим бас-гітаристом Юрою Хусточкою, саунд-продюсером. Він колись починав в «Океанеці», потім він переїхав у Францію. І в 2014-му, рік тому, ми випустили електроакустику. Знову ж таки, зміна складу. І це вже електроакустика, це є такий саме перехідний етап до того, що ми вже створюємо зараз. І через місяць ми будемо презентувати новий альбом, який називається «Лови мої слова». І тут ми вже співпрацюємо так само. Один трек нам зробив Юра Хусточка, і всі інші треки Олексій Гарчиця, такий відомий музикант в Києві і в Україні. От. Я хочу повернутися ще раз до твоїх текстів. Мені здається, це дуже, вони зачіпають, дійсно заживе, вони дуже сильні, як на мою думку. І ти знаєш, хочеться зрозуміти, що є головною думкою або головним посланням, яке ти хочеш донести людям. Тому що між строчок, між відкритим, так скажімо, текстом, є обов'язково якийсь підтекст. От що ти хочеш сказати своїм слухачам, глядачам? Яка основна твоя думка, посил? Ця думка змінювалась протягом всього мого життя. І з самого початку творчості. І з самого початку я, наприклад, навіть не задумувалася про що буде нести моя музика. Мені просто хотілося творити, розказувати про кохання, про почуття, про якісь свої думки і погляди. То зараз в мене дійсно є таке бажання, щоб кожна людина, слухаючи мою музику, вона хотіла створити щось, тобто, щоб моя музика надихала на творення чогось в житті кожної людини, щоб, наприклад, свій день, щось у людини, кожен день в житті людини, яка послухає, наприклад, нас на якомусь концерті, чи, можливо, в інтернеті, чи через якісь ще ресурси, вони надихали на рух, надихали на якийсь пошук себе, на якісь думки, які б саме були теж, можна сказати, продуктивним, так. Щоб вони були поштовхом для створення нових ідей, які б були не руйнівними, а допомагали людям. Угу. Ну, така ідея зараз. Я зрозуміла. Знаєш, важко обійти зараз тему. Ми, на жаль, живемо в такий час, коли йде війна, коли просто ріки крові, і Україна зараз їй дуже важко всім людям. От як ти бачиш себе і свою роль у цій ситуації, от яка зараз склалась? Знаєш, багато музикантів їдуть
на схід, везуть туди свої пісні, свою музику, співають для солдатів. Багато хто просто волонтерством займається, допомагають якось. Як ти бачиш себе, свою роль у цій ситуації? Я скажу, я теж написала пісню, яка створилася після відвідування Майдану у лютому 2014 року. Ти стояла на Майдані чи просто? Так. Так. І да, у ці самі дні, коли туди неможливо було добратися, була написана пісня «Герої», і вона була зроблена не з основним складом гурту «Гапочка», а з таким джазовим музикантом київським Олег Пашковський. Mm-hmm. От ми вдвох зробили цей трек, і його можна прослухати в інтернеті, на SoundCloud, познайомитись. От. І там якраз є такі слова «змінюють нас, наші герої». Тобто ці люди, які стояли на Майдані, які поклали своє життя, вони створили малий дух у кожного з нас і дали зрозуміти, що життя, от ми його не цінуємо. Ми постійно кудись біжимо, там, живемо майбутнім або минулим і ніколи не думаємо, що оцей момент, який зараз є тут і зараз, він є важливим. І що неважливо, скільки ти там заробляєш грошей і куди ти їх витрачаєш, і що в тебе є, чого до мене немає, а важливо нести користь людям і допомагати. І в цьому випадку саме війна, яка у нас тут йде, з однієї сторони, вона має дуже негативні наслідки для нашої держави, багато смертей, а з іншої сторони, вона дала поштовх багатьом людям задуматись і щось переосмислити і переоцінити особисте життя. Звісно, не всі, але багато прокидаються і починають думати, хто вони є насправді, як цінують вони свою державу чи ні. Тобто, це з цієї сторони це позитивний момент. І ще один позитивний момент, який мені подобається зараз, за цей рік, 2014-й, дуже багато гуртів з'явилося нових. І вони, тобто, це якийсь вибух, да, вибух українських музикантів. Більше, більше творчості, більше музики. А творчість – це і є якби той рух. Тобто, коли людина на одному місці, да, вона не може нічого створити. Чи вона робить кожен день одне і те саме, тобто вона стає роботом, вона стає, ну... У нас звільнилися зараз сцени від, дійсно, від російських особливо співаків, від попу і рок, зірок. От. І тому, так би мовити, є ніша, яку треба заповнити українською музикою. Дійсно, виникає дуже багато різних гуртів. Виникають достойні і дійсно, які підносяться зараз, які ми починаємо цінити, і не дуже. От як ти вважаєш, що цей дійсно поштовх, що так багато виникає різних зовсім молодих гуртів? Це потрібно, чи вони якось самі відсіються? Чи вони не дуже якісні? От як ти бачиш, от відслідковуєш ситуацію в музичному полі? Думаю, що все, що відбувається, значить це потрібно. Якщо воно вже відбулося, значить так потрібно в цьому всесвіту. Тобто створилися умови для цього створення, а що буде далі, ми побачимо. Тобто це буде якийсь урок для нас, так? Думаю, так. Кожен винесе свій урок. Зрозуміло. Ну, знаєш, для кожного артиста є своє місто, якесь особливе місто. От, скажімо, Полтава. Ну, я розумію, що Київ – місто, в якому ти живеш, працюєш. А Полтава, що вона означає для тебе? Ти в нас не вперше. Ну, для мене Полтава асоціюється з 2000 роком. Угу. Я приїхала сюди грати в шахи. Тобто, я нічого займалася собі тоді паралельно, ще я вчилася в школі. І... Угу. Займалася шахами і музикою. Ти професійно займаєшся шахами? Займалася музики? Тоді а професійно. У мене перший розряд, і там ще є кандидатські бали. І ми приїхали грати тут під Новий рік, за 5 днів до Нового року. І для мене тоді, я з Хмельницького, я ще тоді не жила в Києві. Я їздила по різним містам, грала тоді ще в шахи. У мене не було тоді гурту, щоб там концертувати. Це було основне твоє захоплення? Так? Ну, це було, скоріше, хобі. А, хобі. Тобто музикою я бандуристка, я навчалася в школі. От. І літом ми їздили у Крим, і літом мені дуже подобався Крим. І для мене в дитячій яві було бажання жити літом у Криму,
А от зимою якраз за 5 днів до Нового року я була у Полтаві. Тоді був дуже сильний снігопад, був сніг, і ми з моїм тренером гуляли по центру Полтави, і я захотіла дуже сильно морозиво. Ми зайшли в магазин, і він, ну, був настільки класний тренер, він вирішив купити мені морозиво. Я пам'ятаю, я йду в шубі, валить сніг, і я їм морозиво. Тобто Полтава в мене асоціюється з цим моментом щастя. Да, за 5 днів до Нового року і я йду, і я розумію, що мені так можна. Смачно, і мені нічого не боліло, так. Насправді, я не захворіла. І от така от мене асоціація з Полтавою. До речі, в мене була така нагода зіграти з Гарі Каспаровим. Ви знаєте, хто це такий. Чемпіон світу по шахам. І такий стратег неординарний. Представник, політик теж. І це якраз було і музика, і шахи. Мене запросили зіграти благодійний концерт в підтримку хлопців, які воювали в АТО. І в той самий момент приїхав у Київ Гарі Каспаров. А це нещодавно було? Це було 6 грудня. Да. І він давав сеанс одночасної гри. І мене посадили за 10-й чи 11-й стіл. Всі були хлопці, там військові, міністри, потім ми зіграли з ним в шахи. Я довше всіх протрималась, там всі за мене так вболівали, допомагали. От, а потім я вийшла на сцену і почала співати пісні. Ніхто не очікував такого. Типу, ну, це було приємно. Моя мрія здійснилася, тому що коли я навчалася шахам, ми постійно говорили про Гарі Каспарова. Це для нас була така велична, сильна людина, і всі, ну, мріяли з ним зіграти. І тут я вже давно не грала в шахи, і тут така нагода. Просто мрії збуваються. Тобто вірте у свої мрії, і вони обов'язково збудуться. А ну, потім був Мазепа-фест. Потім так. Ти приїжджала до нас на Мазепа-фест. Як тобі публіка, як тобі, ну, як стосовно от музичного такого сприйняття, як тут у нас сприймають тебе, як на Мазепа-фест? Це просто був шикарний виступ. Я рахую, ми, правда, тоді зіграли всього 3 пісні, але це був повний стадіон у парку. Це такі відчуття були тоді. Мене просто переповнював адреналін, і я не могла нічого собі зробити, у мене все дьоргались руки, ноги. Ми ще тоді грали такий альтернативний рок, тому це було супер почуття. Ми тоді виступали зі сценою зі Sky, гуртом Sky, і якраз вони чи після нас були, якось ми дуже близько один біля одного виступали. І от знову ви в Полтаві, і от що на цей раз ви привезли, з якою програмою приїхали? Цього разу ми приїхали удвох. Це така близька до електроакустики програма, тому що нові альбоми будемо тільки через місяць запускати. Тому якби можна сказати, що Полтава завершує наш такий перехідний етап. Тобто є майже останнім містом, яке ми відвідуємо з цією програмою. Тобто ми вдвох, це ми так не часто виступаємо. Останнім часом взагалі я люблю експериментувати в різних складах. Тобто і те, що я називала Олег Пашковський, ми з ним теж граємо в проєкті «Гапочка», але він
трошки інший, там більше експіріенсу, тобто коли ми під час виступу починаємо імпровізувати. Тобто ми не тримаємось форми, у нас є якась форма, але потім ми починаємо якби танцює відчувати. Це... Ні, я не танцюємо, співаємо, тільки тобто, там граємо. Тобто є музична імпровізація. Штучках. Музична імпровізація. Так, музична, ну, я просто бачила, знаєш, як класичну музику танцюють під неї, там різні такі моменти зараз теж актуальні. Я думала, можливо, в цьому напрямку. Тільки вальс, да, можу потанцювати. Тільки вальс. А стосовно нового альбому, як він називається, і що в ньому буде, що такого нового в ньому? Новий альбом. Якщо ви бачили, то перед Новим роком ми випустили одну пісню з цього альбому і кліп на пісню «Зникаю». Угу. От можете її подивитися, це такий дуже, дуже цікавий кліп, але я думаю, що він точно передає атмосферу пісні. От, і новий альбом називається «Лови мої слова». Це такий головне кредо альбому. От, це електронний такий саунд. Тим більше, що це робив Олексій Гарчиця, який є діджеєм Гарчиця, і тобто людина, яка знається на електронній музиці. Це така широта для мене в цьому альбомі, глибина, і це, ну, в якійсь мірі зрілість. Тобто я не можу стояти на місці і грати постійно там альтернативний рок, да? Тобто, чи якийсь там, чи просто поп-рок і так далі. Тобто я стараюся постійно експериментувати, шукати нові якісь виходи. Да? Тобто це рух, він не дає мені стояти на місці і якось зациклюватись на якомусь одному моменті. Тобто це для мене дуже важливо. І в житті я стараюся постійно розвиватися. Так само і в музиці я рахую, що треба постійно змінювати форму. Тобто, тому що коли... Ну, для мене, наприклад, поп-музика – це завжди квадрати, квадрати, квадрати. Тобто воно має гратися тільки так і ніколи не змінюється. Це досить... Ну, для мене це нудно. Я розумію, що так має бути для слухача, який слухає поп-музику. Він, ну, комерція, так. Вона так створена по такому типу, що люди будуть, ну, на повторюванні. То для мене більш не є це... інтелектуально, так? Ну, да, для мене це більший пошук для людей, які є інтелектуалами, які розвиваються, які, ну, хочуть розвиватися, тобто не стояти на місці. Тобто я бачу в таких людях, ну, майбутнє України, ну, навіть так. На завершення хочу тебе запитати стосовно ролі, твоє розуміння, ролі жінки у нинішньому житті, у сучасних умовах. Якою повинна бути жінка? Як по-твоєму? Так, в мене ще немає чоловіка. Я думаю, що жінка має нести любов. Це якби її головна роль в цьому житті. Вона несе любов, кохання, вона несе емоційність, вона дає поштовх і дає якісь... дає натхнення. Тобто вона має бути такою, щоб надихати чоловіка на якісь звершення. От. Ну, no, от той кліп, який ми зараз подивимося, дівчина, вона, наскільки ця дівчина відповідає тому? Ну, no, ця дівчина трошки заблукала. Пісні неї так, все попереду. Ну, я думаю, що так. Ще попереду, тому що, ну, це просто момент, ну, в самій пісні там такі слова, що трошки пішла не тою дорогою та дівчина, про яку я співаю, але все ж таки вона переживає це і вона розуміє, де вона знаходиться, вона доходить до тої свідомості, що вона знаходиться тут, і тепер в неї є бажання вийти з цього кола. І щось змінити. Давай подивимося кліп.
Залишився день, залишилась ніч. До нових подій, справжні оплески. Дівчина, відкрий мені моє кристал. В тебе є мотив і не без підстав. Справжні оплески. Справжні оплески. Твої душі вогняні, вкалені, вогняні. Промені, ти на межі сорому. Відчаю, вогнями мова. Твої душі вогняні, вкалені, вогняні. Промені, ти на межі сорому. Відчаю, вогнями мова. Залишилась ти, міг би прорости. Твій небесний дар, справжні оплески. Холодом здаля промайнув той час, але ти живеш в ролі без прикрас. Справжні оплески. Справжні оплески. Твої душі вогняні, кам'яні. Дякую, що ти знайшла час. Дякую вам. Завітала до нас на студію. І зараз маєш нагоду звернутися до наших глядачів, до полтавців. Прошу. Бажаю всім миру, бажаю всім кохання, бажаю всім гармонії і гарної музики. Дякую тобі. А глядачам я нагадую, що у нас в студії була лідер гурту «Гапочка» Катя Гапочка.